Дивимося. Вітаю всіх! З вами проєкт «Проактивний педагог» і знову наша зустріч, яка присвячена дослідженню штучного інтелекту. Тож, будемо розпочинати. Які сьогодні у нас будуть цікаві ресурси і які можливості? Я б хотіла розказати про ресурс, який анонсували для створення тестів. Ну, я б краще б сказала, поділилася і показала, що можна не використовувати. Ось так. Які у нас ще є ідеї? З нами Дмитро Мацукін, доцент кафедри фізики кристалів Карезінського університету, і Олена Степанченко, вчитель біології, яка досліджує штучний інтелект вже більше року. Тож, подивимося, які ідеї ви приготували. Чи можна анонсувати, щоб ми знали, як будемо працювати по часу? Так, ну я можу сказати, в мене дві ідеї, я хочу сказати. Одна, скажімо так, позитивна, тобто те, що створити може, сервіс, який створює зображення, які, якщо їх дивитись на різних масштабах, виглядають по-різному. Ми будемо бачити інші картинки. Не дуже впевнений в великій практичній цінності, але ж ну, цікава історія. А друга історія це з негативчику. Це приклад того, чого ніколи не варто робити за допомогою цих сервісів генеративного штучного інтелекту. Там, де вони брешуть. Причому брешуть там, де це, ну, для особисто для мене це було дуже неочікувано. Ну, ось якось так. Ну, супер. Пані Олена, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви поділитися чимось, чи так у ролі слухача приєдналися? Я можу поділитися з однією ідеєю, яку, ну, на яку, з якою я ознайомилася, але ну, ця ідея мені видавала помилкові зображення, тому я їх використовувала для того, щоб діти змогли знайти помилку. Угу. Супер. Дуже класно, щоб вони, ну так, критичне мислення, ми бачимо щось і що там не відповідає дійсності. Добре, тож будемо розпочинати. Так. Добре. Щось я не бачу, де можна... Що? Що трапилось? Добре, добре. Бачу вже. Вже бачу. Чи бачите ви мій екранчик? Бачимо. Добре. Ось такий сервіс Conquer AI, якщо правильно я читаю. Його анонсували як платформу зі штучним інтелектом, яка може створювати тестові завдання. І підтримується українська мова. Що стосується підтримки української мови і створення тестів, то ми можемо з вами зараз подивитися, як це взагалі працює. Якщо ми переходимо на сторінку цього ресурсу, реєстрація досить проста за допомогою Google аккаунта. Ви можете створити декілька тестів у безкоштовній версії, поділитися тільки 5 разів на місяць створеними тестами. Нам потрібно ввести тему або вузьку, або загальну. Якщо ми беремо вузьку тему, то взагалі досить погано працює. І навіть якщо ми загальну тему виберемо, наприклад, беремо фізика, і пропонується далі після натискання Next ми можемо вибрати тип завдань. Ми можемо вибрати для якого класу створюється. І ось тут ми можемо обрати мову,
на якій буде створено тест. Після цього в версії, яка має, якщо у нас версія не безкоштовна, то ми можемо внести певні, ну, інформацію, яку б ми хотіли закласти в цей тест. В безкоштовній версії такого немає. І натискаємо генерацію питань, буде згенеровано 10 питань, і ми можемо подивитися, які тут питання, так? Зараз закінчиться 10-те і потім так. Все, 10 питань згенеровано. Які властивості має рідина? Має форму та має об'єм. Ну, ми розуміємо, да? Які з наведених явищ є прикладами використання законів Ньютона у повсякденному житті? Квітіння. А зеленим підсвічено те, що воно вважає правильним, чи як? Так, так, те, що вважає. А ми це змінити можемо? Так, ми можемо це змінити. Mm. Ось. Mm. Так, яке тіло має найбільшу густину? Піна, папір, вода, дерево. Як змінюється об'єм газу при збільшенні температури? Нічого не сказано про тиск. Да? З'єднайте фізичні явища з їхніми прикладами. Гравітація, яблука падає з дерева. Електропровідність, лампочка світиться, коли до неї підключено електричний струм. Тут можна теж коригувати, якщо інерція пасажири в автобусі нахиляються при зупинці. Теплопровідність, металева ложка занурена в гарячу чай, стає гарячою. Але деякі ідеї, наприклад, можна, так? От якщо задавати більш конкретну тематику, які з нижче перелічених видів енергії пов'язані з механічним рухом? Всі пов'язані? Так, тут. Некоректно поставлене питання. Як називається процес перетворення рідини в газ? Випаровування. Які з цих величин є скалярними? Температура у нас не є скалярною величиною, бачите? Що ж поробиш? Так, з'єднайте одиниці вимірювання з величинами, для яких вони застосовуються. З фізичними, да, мається на увазі? Добре. Ватт, ньютон. Оберіть два приклади, які ілюструють перетворення енергії. Велосипедист крутить педалі. Фотосинтез у рослинах, розчинення цукру у воді, гасіння вогню водою, генерування електрики повітряною турбіною. Ну, ось такий сервіс, ось так він працює, створюється, ви бачили, швиденько, одна хвилинка. Але потрібно вносити усі коригування майже на кожне питання. Можна питання? Ну, ось створив, наприклад, це правильно. Що з ним далі робити можна? Поділитися. Можна поділитися або ставити на свій сайт-блог, або дати QR-код, або переформувати в Google форму, і учні можуть дати відповіді. Безкоштовно на місяць, здається, 5 цих можливостей цього тесту. Ну, тобто це скоріше як генерація якихось ідей, яких нам не вистачає, так? Я думаю, так, що можливо щось ми там намагаємося створити власне якийсь тест і тему задали, і декілька генерацій, і можливо якесь питання нам дійсно сподобається, ми його змінимо і можемо внести в наш перелік питань. Тобто це більше завдання створене для самоперевірки, так?
Ну, ми не отримуємо оцінку, ми не ставимо оцінку, а для того, щоб студенти могли сам перевірити себе і їм показали, програма показала правильну відповідь, то роздали цей тест, вони перевірили, все добре, рухаємося далі. Клас. Що так, в декількох словах, що таке існує, можливо, буде покращення, і це я побачила, що єдиний сервіс, який підтримує українську мову. А ще питання можна? А не знаєте, якщо змінити усі налаштування мови на англійську, він краще. Буде краще? Краще? Так. Тобто можна змінити на англійську, все згенерувати, потім перекласти навпаки, засунути в Google форму і зробити той самий тест, стане кращим. Так. Ну, але дуже-дуже багато роботи. Да. Так. А ви знаєте, в Кахуті також є така додаткова функція створити за допомогою штучного інтелекту, але вона коштує. Ну, я оплатила цю підписку, тому іноді користуюся. Но не завжди дає правильні відповіді. А там коректні питання, да. На англійській мові, да, дійсно, питання коректно звучать. Ну, це йому потрібно перевести і втрачається, можливо, при перекладі правильність, що машина згенерувала. Добре. А чи дорого коштує підписка на Кахуті? Це місячна чи річна? Річна. Я вам скажу, я знаходжусь в Польщі і з польської карти платила. Ну, це приблизно $100. Ну, то багато. Багато. Але воно мені не сказало, скільки стоїть, я заплатила, я думаю, так сказала. Да, я так попалася. Маркетинговий хід. Да, краще було, щоб були якісь, можливо, гранти для педагогів, щоб вони могли витрачати ці гроші на користування певних, ну, проплату певних ресурсів, якими вони користуються. Було б дуже цікаво щось таке зробити і ну так, тому що власні кошти – це так. Добре. Пан Дмитро щось від'єднався, проблеми, можливо, з зв'язком. Ми не бачимо вас, але… Бачимо вже. Супер, супер, супер. Дуже дякуємо. Добре. Так. Mm-hmm. Тож продовжуємо ділитися. Так, тепер я, да? Mm-hmm. А, будь ласка, будь ласка. Так, зараз демонстрацію увімкну. Мабуть, так. Скажіть, будь ласка, бачите екран мій? Бачимо. Так, я розповім про сервіс, що генерує зображення, але ж які на різних масштабах, як сказав, ми можемо побачити щось різне. Почну з результатів. Ось згенероване зображення за промптом середньовічне містечко, віледж, здається, я писав, із фортецею десь подалі. Ну, в принципі, ми бачимо, ну, не дуже воно і середньовічне, але ж, ну, виглядає, здається, непогано, вузенькі вулички, десь там фортеця, квіти, рослини і таке інше. Ну, непогано. А тепер ми масштаб зменшуємо, тобто віддаляємось. Вже бачите? Бачимо. Бачите, так? Да? Ви бачите? Да, я бачу. Угу. Так, ну ще кілька прикладів. Ну, ось, ну, те саме, так? Да? Тут ми відразу бачимо навіть. Ну, так, я скажу, в чому різниця. Хмари, хмари, поле, щось тут тросте. Так,
Наступний приклад. Ось. Це я щось було середньоземноморське містечко, також з якимось замком. Щось там таке. Ну, тут не дуже легко побачити, але, здається, на такому масштабі вже можна. Що в мене? Наступний приклад. Те саме, той самий промпт був, але зображення інше. О! Угу. Бачимо. Так, ще один з іншим промптом, щось таке поле, небо, ну, таке, також з тим самим зображенням. І ось, ну тут легко, тут легко побачити. Тобто сервіс, який генерує ось такі зображення. Так, зараз я перемкнуся, власне, на цей сервіс. Єдине, що в мене тут не можу писати в чат, тому тут доволі складне посилання. І ми всі посилання надамо під відео. Так, давайте під відео, тому що чомусь в мене в чат я писати не можу. Так, скажіть, що вимкнулося? Ось посилання, в принципі, це ось отаке воно, вибачте, велике оцей цей сервіс hugginface.co, це набір таких безкоштовних, здається, принаймні ніде не бачив нічого про стосовно оплати, чи поки що безкоштовних експериментальних майданчиків, де розробники експериментують з різними можливостями штучного інтелекту. Реєстрація тут за допомогою Google аккаунту безкоштовно. Сам сервіс оцей, про який я розповідаю, називається Illusion Diffusion. Mm-hmm. Ось. Якщо дати пошук в Google з цією назвою, воно видасть комерційний сервіс, де робить те саме, є у мене така підозра, що просто під'єднаний до цього і продають те, що тут нагенерували. Можливо, я помиляюся, але можливо ні. Тут безкоштовно, як воно працює. Інтерфейс такий собі. Для того, щоб воно працювало, ми маємо або використати один з їх шаблонів, цих шести, подивимось, як працює. І ось тут, з'явився, і ось тут в нижній частині ми пишемо що? Ми пишемо промпт, за яким буде згенероване зображення. Давайте, і тут головне, скажімо так, одним головним параметром, що регулюється, є інше, але головним є цей, це от сила цієї ілюзії. Для початку, скажімо, поставимо її на нуль. Тобто ніякої ілюзії не буде, подивимось, як воно взагалі генерує, ну, скажімо, промпт англійською мовою, скажімо, в казкове містечко, як там. Що? А, у мене українська, вибачте. Fair tale, да? Fair tale в town, да? Здається, я написав правильно. Зараз подивимось. Натискаємо run. Далі він є безкоштовним, тому тут в залежності від навантаження, ну, сама генерація триває десь близько 20-30 секунд. Ну, а якщо є черга, то інколи доводиться чекати там і 2 хвилини, 2,5, ну, щось таке. Ну, зараз нам прогнозують 73 секунди на роботу. Ну. Пам'ятаєте, ми розглядали сервіс iDiagram? І було безкоштовна генерація картинок, ну, скільки завгодно. Ну, все, 25 на день.
Я перевірила, коли, ну, позавчора. Це я, ви використали свій ліміт, чекаємо вас завтра. Так що покращення кожного дня зміни. Як бета версія пройшла, як тільки все нормально, як починає працювати, генерувати те, що тобі потрібно, то все. Давайте обмеження. Ну, це взагалі платформа для таких експериментальних безкоштовних досліджень, тому не впевнений, що вони скоріше його приберуть зовсім, ніж ведуть якусь, ну, таке собі. Не дуже мені подобається. Ну, це питання смаку. Тепер це ніякої ілюзії тут немає. Да, воно генерує лише квадратні зображення розміром 1024 на 1024, і оцю ілюзію також вона має бути квадратною. Тобто, якщо вона не квадратна, завантажуємо сюди, ну, робимо зображення квадратним, ми завантажимо. Тепер вмикаємо ілюзію. Ось цим слайдером ми встановлюємо якоби силу цієї ілюзії. Ну, експериментально можу сказати, що для таких, для контрастних ілюзій десь, мабуть, оптимальним є ця сила в районі 0,8, там 0,6-0,9 от в таких межах. Якщо менш контрастні, то силу робимо більшою. Ну, вибачте, субота, усі генерують щось. Да, 80 секунд, каже, чекати. Нічого. То зараз вже цей ай-ай-ай-діаграм, що потрібно собі розбивати на певний час використання, то сьогодні стільки, завтра стільки і післязавтра стільки. Ну, або переходити за ідеограму на щось інше. Або переходити, але коли ти вже встановив, які, наприклад, типи тобі підходять, яка комбінація, що ти отримуєш те генеративне зображення, яке тобі потрібно. Ну, так, певні є такі моменти. Сьогодні читала, вже згенерувалась? А, ні. Сьогодні читала тем-ідею. Пропонують учням дослідити аеродинаміку автомобіля завдяки скотчу наклеїти стрічки і зробити відео зсередини, коли ти пасажир, яке буде відхилення в залежності від руху. І після цього промоделювати і зробити висновки, можливо, вдосконалити якось форму або додати якийсь додатковий, можливо, дизайн. Ну, щось мені це казкове містечко не дуже подобається. Ну, як зробили, так зробили. Ну, бачимо, що ілюзія є, якесь казкове містечко також є. Змінимо на казкове, на щось. Сучасний. Так, і змінимо ілюзію, це їх ілюзії, для прикладу, ми видаляємо і тискаємо тут і завантажуємо, ну ось в мене тут дві було, так? Да? Ну, все нормально. Ну, наприклад. Ця ілюзія, тобто ця, ну, зображення контрастним є, десь 0,8 добре має бути, ну, подивимось. Ага. Тобто, коли ми завантажуємо шаблон, нам потрібно з ним погратися, щоб воно було дуже контрастним. Ні. Шаблон, який є. Якщо він в нас є контрастним. Так, тут є два підходи. Я не впевнений, чи вони є дуже однозначними. Або ми граємо з шаблоном і робимо його максимально контрастним, або якщо він в нас не є контрастним, як портрет, то ми збільшуємо силу цього шаблону тут.
Два підходи, не впевнений, що дають однакові результати, але, мабуть, подібні. Ну. І чекаємо, так? Так, чекаємо. Ну, каже, ще 45 секунд десь. Добре. Ось так. Я кажу, за цим запитом Illusion Diffusion є комерційний сервіс, який взагалі не пропонує безкоштовних ніяких можливостей. Саме тому я думаю, що вони просто зробили інтерфейс сюди і використовують, ну, ті самі можливості. Ну, думаю, що так. Да. Принаймні ті результати, що вони рекламують, нічим не відрізняються від цих. Так, щось воно нам вже створює, так? Ну, так, тут із чим потрібно грати? Ну, щось пішло не так. Ці вулиці йдуть в нікуди. Ну, я з сучасними містами не грався. Тобто, треба грати з силою ілюзії і з тим промтом, ну, як завжди. Чим докладніше ми опишемо, що ми хочемо бачити, тим краще результат ми побачимо. Так, навмання, ну, воно отак і, потім отак і отримаємо. Тобто, можемо, да, і ще одне, якщо ми хочемо дійсно ілюзію, і ми не дуже докладно описали, ми маємо поміркувати про те, щоб дати можливість, щоб на зображенні були елементи, з яких програма може зробити ілюзію. Тому якщо ми скажемо там однотонне поле, скажімо так, ну з чого воно робити буде, не дуже зрозуміло. Тому також експериментувати з цим треба. Ну, в принципі, ось воно працює так. Створюю квадратні зображення розміром 1024 на 1024, ну для високоякісної поліграфії цього, звісно ж, не досить, але для презентації чи чогось такого, ну, дуже нормально. Так, ну, в принципі, тут все в мене. Цікаво. Ну, можна такі зображення, наприклад, для календарів, що ілюзії і дати якесь завдання і оформити, це буде... Для класу зроблено, наприклад, календар, і кожне зображення буде таким виглядом ілюзії. Якщо ти стоїш зблизька, то нічого не бачиш, відійшов і бачиш, що в тебе з'являється друге зображення. Чому б ні? Діти самі попланували, створили, і був би такий продукт. Чому б ні? Ну, як ідея, наприклад. Що мені... Можливо. Так, якщо питань немає, тоді з позитивчиком в мене все. Пані Олена, чи є питаннячка? Ні, у мене питання немає, але теж маю ресурс, який створює двозори. І можу показати, як вони виглядають. Супер. Так, давайте. Двозори, так? Да? А як це ресурс називається? Створення двозорів. Він так... Як називається, вам треба сказати, да? Ні, ну не обов'язково, просто цікаво, що можна самостійно ще погратися. Landscape Anyone. О, окей. Угу. Добре, там вгорі є поділитися, і ви можете поділитися власним екранчиком і показати. Можна, да, зараз? Так, звичайно, будь ласка. Я вам покажу свою падлет-дошку, бо я ж в Херсоні працюємо, а всі навчальні заклади в Херсоні працюють дистанційно. Як і в Харкові. Так, да, і ось на падлет-дошці, чи видно вам екран?
Так, видно. Ой, супер. Ось картини «Двозори, вгадай тваринку». Ага. Ось так. Метели. Задати в промті, що ви хочете побачити і на якому фоні. От метелик на фоні є бабка коромисла стрекоза. Видно? Так, видно, видно, супер. Далі тут дітям. Тут був сад сакури і павук. Угу. Я створювала такі промти. Тут, тут сад сакури і рак двопалий. І останнє у мене була муха хатня і поле соняшників. Десь вона не дуже так вдало. Дуже цікаво. Супер. Це те саме, тільки не за графічним шаблоном, а за текстовим описом, так? За текстовим описом, так. Дуже цікаво. І дуже як цікаво. Ви використовували ці двозори? На уроці біології під час теми «Загальна характеристика членистоногих», перед тим, як перейти до вивчення теми, то я дітям запропонувала «Вгадайте тварини» і про кого буде йти мова. На уроці. Супер. Дуже дякую. Клас. Угу. Я ще кажу, ці родзинки, коли фактично використав, є певна ідея, є ресурс і є результат. І це те, що дійсно нам би дуже хотілося бачити. Тож дякуємо, що поділилися. Добре. Що, як ми далі? Так, ну що, я до негативчику, да? Ну, давайте. Так, я до негативчику. Пані Олена, чи можете ви завершити перегляд? А, добре, супер. А, я... Все, добре. Так, це вимкнулося? Ага, так. Так, тепер до негативчику. Розповідаю історію. Це негатив з математики, з арифметики. Як відомо, наприкінці ще 17 століття були створені перші механічні обчислювальні прилади. У Франції вони були створені, потім по всьому світу розповсюджені. Це те, що відомо як арифмометри. Механічно можна було додавати, віднімати, множити, ділити числа. І ці пристрої, ну, якщо вони були масові, все було зроблено нормально, вони що в них було добре, вони працювали точно. Завжди результат був коректний, правильний. В середині 20-го століття, як відомо, були створені перші електронні обчислювальні пристрої, те, що ми комп'ютерами називаємо. Вони розвивались, і з перших універсальних комп'ютерів також все, що можна було обчислювати, обчислювалось точно і правильно. Будь-який китайський калькулятор, що коштує там $10 мішок, він також все обчислює правильно. Єдине, що, як відомо, ми маємо контролювати, це, скажімо, там тригонометрію, у чому ми задаємо кути, там, в градусах, в радіанах і так далі. Ну, це таке, якщо все коректно, то все буде однаково обчислено на будь-якому пристрої, все буде обчислено правильно. Ну, це були локальні пристрої. Ну, скажімо, у кожного з нас там є комп'ютер, телефон, на ньому є якась програмка, яка називається калькулятор. Воно все обчислює однаково правильно, і нікому в думку не може прийти так, не може прийти думка, а давайте перевіримо, чи він рахує щось правильно. Ну, нема такого за останні століття, всі звикли, ну, століття з механічними і десятиліття з електронними пристроями, всі звикли до того, що все обчислюється правильно. Перевіряти нічого не треба. Це локальні пристрої, де обчислення відбуваються локально у вас там на калькуляторі, телефоні, планшеті, комп'ютері. Все робиться нормально. Далі десь років 10 тому приблизно Google у своєму пошуку став працювати як
калькулятора. Ви в пошуку можете написати, там помножити щось на щось, поділити потім на щось, і, або обчислити синус там 15 градусів, і він видасть результат правильно. Тобто вже перейшли такі універсальні сервіси онлайн також. Не дуже зрозумів, навіщо це, але вони зробили і все працювало добре. І все людство звикло до того, що так воно є і має бути. І так дійсно має бути. Доти, доки не з'явився генеративний штучний інтелект. Типу ChatGPT, я експериментував з двома сервісами ChatGPT і Bard від Google. Звідки виникла проблема? Я тут розв'язував якусь геометричну задачку з числами і отримав якийсь результат. Там числа були не дуже добрі такі. Отримав якийсь результат, думав, а давай-ка хай мене перевірять оцей сервіс. Дав йому задачу, всі параметри, формули. В формулах все заховав правильно, а далі сказав обчислив, він мені обчислив, і я бачу, що не збігається з тим, що в мене. Ну, перша ідея яка? Ну, десь я помилився, так? Ну, яка ще ідея може бути першою? Але ж ні. Чат GPT, проблема. Значить, пишемо йому. Намагаємося його використати як калькулятор. Обчисли. 3,4. Да, я перевіряв вже, кома десятична чи крапка не впливає на результат, тому не тут собака зарита. Помножити на 3,95. Сотих. Вибачте, де мені англійський? В квадраті. Так, значить, що нам пропонує чат GPT? Він написав, що 3,95 помножити на 3,95 і навіть в дужках виконав операцію правильно. А далі помножив неправильно. Тому що, ну, якщо я відкрити калькулятор зараз, я не пам'ятаю це число. Вибачте, 3,15. Це 48,99185. Ось результат такий. Він нам пропонує 49.07. Ну, як в тому анекдоті, ми купуємо чи продаємо. Ось така проблема з чатом GPT, з цілими числами, здається, з того, що я перевіряв, працює правильно. З деякими, ось, якщо після коми один-два знаки, також працює правильно. Де працює правильно, де працює неправильно, я не можу сказати. В якихось випадках так, в якихось ні, ну, але ж це, вибачте, ну, за арифметикою так не можна. Ви або великими літерами пишіть, що не вірте жодному результату арифметичному, але, або взагалі не виконуєте це. Інший приклад – Bard від Google. Я також те саме пробував зробити тут, результат отримав інший, він бреше, але не так бреше, як чат GPT, в нього проблема інша. В тому самому прикладі я навіть не маю умножати на 3,14. Я йому пишу. Обчисли 3,95 в квадраті. Ну, подивимось, може він вже. Ха-ха-ха! Все, він навчився.
Це вже ще вчора було неправильно. Так, він навчився. На цьому прикладі я не буду зараз шукати приклади. Я перевіряв перед цією зустрічю ще вчора ввечері. Результат був не 15.6025, а 15.6.25 без нуля. От вчора результат був такий. Якщо після коми три знаки дати? Я думаю, це залежить від того, що ми питаємо. Ну давайте. Ну, це... Три. Зараз. Обчисли. Так, диктуйте. 3,954. 954. І що, в квадраті? А? Ну, давайте, да, давайте в квадраті. Чи поможете на щось? У квадраті, давайте. Я вже порахувала. Ну, з калькулятором, не я. Ну, є так, в квадраті, ну, дивимось. Не знаю. Да. Не знаю. Так. 15, 6, 3, 4, 1, 1, 6. Правильно. Чудово. Але якщо один раз правильно, інший неправильно, вибачте, це не калькулятор, це шахрайство якесь. Тому, будь ласка, для обчислень математичних використовуємо будь-які калькулятори вокальні, окремі пристрої, комп'ютери, телефони, в них програми, Google, як пошукали Google. Bard – це штучний інтелект від Гугла, вони не навчили його, да. Пошуковик від Гугла, все, що завгодно, крім цих сервісів генеративних штучного інтелекту. Не використовуйте, будь ласка, ніколи, тому що вони в деяких випадках брешуть. І намагатись вгадати, коли відповідь буде правильною, коли ні, ну… Ну, це точно не те, що в математиці треба робити. Ось в мене все. Так, за останні 12 годин бар трішки покращився, але ж не використовуйте. Добре. Да. Дякуємо, супер. Ну, тому, якщо десь в арифметичних діях похибка чи неправильне рішення, то ми можемо вже робити висновки, що, можливо, тут був причасний не калькулятор. Да. Ось так. Добре. А мені чат GPT дуже допомагає. Я працюю ще педагогом-організатором. І коли, наприклад, я йому задала запит, запропонуй мені креативний девіз для команди учнів 8 класу на змаганнях козацьких змаганнях марафон мужності, то він мені пропонував доволі такі креативні, ну, і назву команди запропонував, ми обрали і девіз, і ну, мені сподобався в цьому супер. Для так, генерації. Там, де він вигадує класно. Але там, де, ну, там, де вигадувати не треба. Він теж вигадує. Він теж вигадує. Так, добре, супер, дякуємо. Тож, пані Олена, якщо є бажаннячка, ми вас слухаємо. Ну, я хотіла показати вам ресурс, який називається Put Anyone Any Coin, дай будь-кому монетку. Якщо гратися з цим ресурсом і пропонувати зображення світлин видатних постатей, там науковців, не знаю, художників, письменників, то він добре, дуже добре працює. А я хочу вам показати зараз, як він мені, вам зараз видно? Зараз ні, ваш екран ми не бачимо. Не бачите, а що треба зробити? Поділитися. На горі. Поділитися, бачу екран. Ага, бачу. Угу. Отак. Вам зараз видно? Так, так. Ну, ось тут, бачите, я запропонувала йому згенеруй мені зображення скорпіона. І він мені видав хибне зображення. От я дітям запропонувала знайти помилку. Ну, вони всі знають, що скорпіон – це павукоподібна істота, і у неї має бути 4 пари ходильних кінцівок.
Ось так я працюю з цим ресурсом, щоб діти знайшли помилку. А щодо, наприклад, інших, ну, наприклад, павука він видав. Зараз вам видно? Павук, ми бачимо павука. Так, з павука він видав правильно 4 пари ходильних ніг. Тепер муху хатню я запропонувала, ну, теж він мені правильно видав. Не бачимо муху. Не бачите, так? Да? Ні, в нас скорпіон, здається. Скорпіон був тільки. А, у вас тільки скорпіон, добре. А скорпіон зараз... взагалі ж не... Тут в нього не пані чи що? Клешні якісь там. Має бути 4 пари кінцівок. Так, а в нього не пані, вони з одного боку 5, з другого 4. Де він таку видав? І зараз... так, і ще раз покажу вам, може... Ага, ні, у мене так не вийде. Це мені треба вийти на робоче стіло, воно в мене не виходить. Ну, нічого. Нічого. Ну, ось так цей ресурс працює. Угу. Якщо зайти на цей ресурс, ну, не знаю, там видатну постать якусь, не знаю, кого. Ну, треба задавати промп, вам зараз видно? Ні. Ні. Зараз ми вас бачимо. Не вміє. Перший нічого, раз... там на горі поділитися, поділитися. І ви віконечко, яке потрібно. Бачу. Отак. Ну, ось бачите, так він виглядає, цей ресурс. Сюди задаємо промпт, я не знаю, так. Кого. Видатного постаті Ньютона, може, Ньютона. Тільки як він англійською мовою правильно пишеться. Я завжди користуюся DeepL-перекладачем, бачите? Ну, супер, можна набрати або в Вікіпедії, або в цьому перекладачі. І... ой, не задала зараз. Ой, англійська, українська. Put anyone on a coin, yeah? Така назва, так? Якщо вбиваємо, то ми можемо знайти цей ресурс. Він безкоштовний, так? Да, він безкоштовний. І залогуватися можна через Google аккаунт. І я бачу підтримка на Дискорді, да? І вони пропонують ще генерувати і на Дискорді щось. Ага, добре. Ну, зараз він буквально до хвилинки. Ага. Ну, цікаво. І стиль ви не обираєте, тобто все воно самостійно. Ну, з зображенням людини він дуже добре працює. Ось бачите, да? Ух ти. Супер. І, да, і ну, я для вчителя фізики, я думаю, на уроці можна там дітям дарувати монетки за правильні відповіді. Як заохочення. А для малих. А для малечі скільки можна цих зробити коїнів і теж роздавати за будь-щось, як така заохочена монетка? Ну, можна, так. Да. Я просто в цьому напрямку не працювала. Для мене більш цікаво так, ну, з біологічної точки зору. І, але вчених біологів також можливо для дітей, бо вони завжди їх знають, хоча б науковців таких видатних, як Карл Гук, Роберт Гук. Левенгук такі, Мєчніков, Навашин, хоча б, да, щоб да. Знали, як вони виглядають. Пастер. Ну, цікаво. Можу закривати, так? Так, так. Дуже дякуємо. Я ніколи не тестувалася, але вже багато ідей, які з'являються, як це можна використати в освітньому процесі. Нагенерував собі і роздаєш. Так. Пан Дмитро, ви знову нас підвисли. Як завжди. Так, ну що я можу сказати? Я вважаю, що була сьогодні дуже продуктивна зустріч. Ми з вами поділилися те, що робили протягом тижня. Як штучна інтелігенція може нам допомагати в освітньому процесі? Є позитивні, негативні наслідки, про які теж потрібно казати. Як можна, як не можна використовувати ці ресурси. Тож дякуємо, що ви з нами. Усі посиланнячка ми надамо під відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Проактивний педагог», приєднуйтесь до блогу, підписуйтесь на YouTube-канал. Дуже дякую, тримаємося. Бажаю всім позитивного настрою, ну, разом до перемоги. Всього-всього найкращого. До побачення. Дякуємо, до побачення. До побачення.